Пам'ятаємо та ніколи не забуваємо. Саме з такими думками жителі міста Хуст прийшли вшанувати героїв Другої світової війни. Як ви знаєте, що 24 жовтня 44-го року відбулася визначна подія, було визволено Хуст від німецько-фашистських загарбників. І сьогодні ми так вшанували цю пам'ять. 77 років – це подвиг, який потребує дійсно уваги. І ми сьогодні поклали вінки, вшанували пам'ять цих подій. З вдячністю та шаною хустяни прийшли вшанувати воїнів, що поклали власне життя за свободу власного міста та країни. Тому я вважаю, що особливо молодому поколінню потрібно розповідати і нагадувати, що для того, щоб зараз почувати вільно, колись хтось поплатився за це своєю кров'ю, діти виховувалися без батьків, матері ховали синів, жінки були вдовами, і це страшно, що це було, і тому ми не маємо права за це забути. Вже 77 років Хуст є вільним містом завдяки цим героям. Своє дякую жителі висловили через покладання квітів до пам'ятнику. Це зараз дуже актуально, адже ви знаєте, війна на сході, і дійсно, хто не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. Саме такі дні нагадують нам, що потрібно цінувати свободу і ніколи не забувати, якою самою ціною вона дісталася. Я вважаю, що кожен з нас, кожен мешканець взагалі міста, кожен мешканець України повинен пам'ятати, що те, що зараз ми маємо, а саме цю свободу і цей комфорт, це завдяки тим, знаєте, вже прихованим зусиллям наших дідів, наших прадідів, які через кров, які через сльози, які через смерть боролися за те, що зараз ми маємо.